Сегодня готуєш? Сьогодні я тру хрін. Хрін покажу. О, хрін. Розкажи до якоїсь страви. О, тру. До хрону. До якоїсь страви. Все. Так. Так розказуй. Жим, треба нажати защиту. І давай. А я правильно насадочку поставив? Правильно. Оп'яється защита. Ох, хрон пішов. З носок немає виділятися, так? Ти знав охорону, а він там застряв. Він там застряв. О, він є, половина хрону застряла. Ну нічого страшного, зараз ще засунемо. О, такий великий кусок. Ну глянь, камеру. Давай будемо так. Ух ти! Хрін своє хрону зрадить! Отак то. Зараз хух. Зараз тапку то вийму все. Так. Тапку, вірніше, вийму так, як знімається. Так, о, це на бати лишилось, ось, слухай, це стружка. Дійсно. Зараз на подругу разу піде. По 5 гривень лишилось. Ну, блин, четвертина, напевно. 2,50. Твій батько казав, що хрон слабенький. Блін, очі виїдає. Так, 2,50 кожна. Так, вони знають, туди, як тут. Тут якби ще щось. Два стази будем прижимати. Чи не прижимати дуже. Фіку знаю. Я думаю, щоб на потребу.